Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Субота для Кримського мосту почалася пекельно. 5 ранку пролунала серія вибухів після падіння легкомоторного літака «Ан» на Кримське місто. Росіяни зовсім скоро занують про черговий безпілотник, який нібито збито, але насправді місто протаранив легкомоторний «Ан» з вибухівкою. На жаль, весь удар припав на воду. Проте міст перекрили, червоні іскри та тривога охопили район, ремонтні роботи припинили. В окупованому Криму від ранку лунають вибухи, їх чули в різних містах. Також загадковий дим був біля Севастопольської бухти. Під шумок окупантам довелося закрити Кримське місто. Бавовна почалася від ранку, бо перші вибухи в Джанкої почали повідомляти близько 3:40 ночі. Також зазначили, що в повітрі вертольоти. Уже незабаром з'явилися відео з закритого Кримського моста. Окупанти знову закрили його. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Тих, хто перебуває на мосту та в зоні огляду, просимо зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки, заявили пропагандисти. Автор відео радить тим, хто їде на місце, запастися терпінням. Уже твориться величезний затор. Пропагандисти також намагалися заспокоїти. Якщо бачите дим у районі Севастопольської бухти, то не переживайте. Почали писати про нібито якісь тренування РХБЗ. Зауважимо, насправді достеменно невідомо, що насправді сталося в окупованому Криму. Місцеві жителі повідомили, що частина вертольотів повертаються назад у Джанкой. Проте вже за кілька годин у Джанкої пролунав ще один потужний вибух. Місцеві жителі повідомляють, що він прогримів з боку Красногвардійського. Пізніше вибухи пролунали в Євпаторії, а також 2 потужних вибухи почули в Старокримському полігоні. Окрім цього, повідомили про роботу ППО в Сакському районі. Також є відео з Феодосії. Попередньо щось палає в порту, однак інформація потребує підтвердження. ГУР анонсувало сюрпризи для окупантів. Представник ГУР Міністерства оборони нещодавно відзначив укладнення логістики для загарбників через систематичні вибухи у Криму. Андрій Юсов зауважив, що на самому півострові настрій у росіян теж не туристичний. Окупанти використовували українське півострів як головний логістичний хаб, проте через останні події це стає дедалі ризикованіше. Хоча у Криму ворог сконцентрував одну з найбільших кількостей засобів ППО, які взагалі може собі дозволити Росія, втім це не допомагає. Будь-яка проблема зі шляхопроводом, з мостом, з залізницею, вповільнення руху, затримка постачання боєкомплекту, кадрових резервів – це те, що допомагає нашим військовим звільняти українську землю, зауважив Юсов. Додав, що усунути наслідки ударів та відновити повноцінний рух пошкодженими мостами не так просто. Представник ГУР зазначив, що далі буде. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!